Доброго дня, шановні вболівальники баскетболу. Ми раді вітати вас на матчі двох серед чоловічих команд Суперліги ФАУБ. Сьогодні зустрічаються команди ВК Дніпро, місто Дніпро та ВК Черкаські Мавпи Дніпро, місто Черкаси. Ознайомтеся зі складом граючих команд. Наші гості – Черкаські Мавпи. Номер один – Ерік Бун. Номер два – Ілля Огур. Номер чотири – Максим Фесун. Номер п'ять – Джейлен Далтон. Номер сім – Олександр Тищенко. Номер 18 – Андрій Агафонов. Номер 21 – Артур Назаренко. Номер 26 – капітан команди Нікіта Руслов. Номер 30 – Сергій Кузнєцов. Номер 41 – Роман Новіков. Номер 57 – Кирило Марченко. Головний тренер команди – Артем Сидинчук. Помічники тренера – Георгій Сидинчук та Дмитро Нагорний. Ну а зараз давайте піднімемо ваші руки до гори і зарядимо аплодисменти! Баскетбольний клуб Дніпро, номер 2 – Іван Колдомасов, номер 5 – Роман Бондарчук, номер 6 – Олександр Тарасенко, номер 8 – Євген Соручан, номер 11 – Ігор Доволенко, номер 15 – Даніїл Сипало, номер 21 – капітан команди Станіслав Білопоєтко, номер 24 – Володимир Конєв, номер 33 – Макс Закурдаєв, номер 36 – Михайло Шкода, номер 98 – Михайло Горобченко. Головний тренер команди Володимир Коваль, помічники тренера Павло Гавел та Олександр Мончан, президент баскетбольного клубу Дніпро Валерій Кондратьєв. Матч обслуговує суддівська бригада у складі. Старший суддя Олександр Доценко. Судді Сергій Защук та Юрій Щербан. Лунає гімн України. Mine is two, heard that girl was a gold digger, it can't be true. She made me two, baby, baby, blue.
Шановні вболівальники баскетболу, ми розпочинаємо нашу трансляцію із Дніпра, де сьогодні стартує півфінальна серія чемпіонату Суперліги «Фавбет», який Дніпро приймає черкаські «Мавпи». Враховуючи те, що в нас лишилося всього 4 команди, так, 2, власне кажучи, серії плей-офф, то доволі складно обирати якусь більш або менш цікаво, так? Тому що в нас четвірка дійсно найкращих команд чемпіонату лишилася. Дійсно, кожна з цих команд бачить себе як мінімум призером цієї першості, так? А то і чемпіоном за різних розкладів. Так? Але тим не менше, не применшуючи значення серії «Київбаскета» та «Рівного», серія «Дніпра» та «Черкаських мав» виглядає більш цікавою в плані того, що у цих команд доволі багата історія протистоянь. Так? В той час, як у «Київбаскета» із «Рівним», плей-оффної історії немає жодної. А тут все ж таки є, і обидві серії в плей-офф, які були зіграні «Дніпром» і «Черкаськими мавпами», були не просто серії, а медальними серіями. У сезоні 16-17 Дніпро переміг черкаські мавпи у бронзовій серії, так, із рахунком 3-2. А вже наступного року черкащани взяли більш такий реванш, так, більш значний реванш, що називається. Значущість цього була більша, хоча б тому, що це був золотий фінал. І тоді черкаські мавпи під керівництвом Максима Міхельсона обіграли Дніпро у фінальній серії із рахунком 3-0. Сьогодні нова сторінка цього протистояння в нас пишеться, і ми подивимося, як буде складатися цей поєдинок, тому що черкаські мавпи – це єдина команда цього сезону, яка знає, як перемагати Дніпро. В останньому баблі регулярки підопічні Сліпінчука нанесли Дніпру єдину поразку цього сезону, тому черкащани вже відчули на смак кров Дніпра, і це, звичайно, трошки вирівнює ці команди, так, звичайно. Якби тоді Дніпро виграв, то тут можна було б казати про залізобетонного фаворита, а так статус Дніпра як фаворита все ж таки зберігається, враховуючи те, що ця команда завершила регулярку із рекордом 27-1, але, тим не менше, ця одиничка, вона сидить, я думаю, десь в головах гравців як Дніпра, так і черкаських мав, і через це буде ця серія ще цікавіша. Головний арбітр нашого матчу – Олександр Доценко, йому допомагають Юрій Щербак та Вадим Сірий. Бачимо, ми п'ятірки вже з'являються на майданчику, господарі стартуватимуть п'ятіркою Сипало, Конєв, Горобченко, Закурдаєв та капітан команди Тимофеєнко. Гості виходять Руслов, капітан черкаських мавп, Бум, Марченко, Новіков. І п'яте має бути MVP березня. Це, звичайно, що Андрій Агафон. І нехай розпочнеться цей поєдинок. Дивись цей матч, кому тебе буде. Ще. Він у нас все готове для початку цього матчу. І вже з нетерпінням очікуємо стартового кидання від Олександра Доценка. Сипала та Агафонов поборються за це стартове вкидання. Виграє його молодий центровий Дніпра. І матч розпочато. Дніпро в атаці. Тимофеєнко. Горобченко завантажує Конєва. Конєв проти Руслова. Конєв навіть не намагається загострювати. Чомусь у нас не пішов лічильник часу на атаку. І взагалі не пішов час. Тому арбітри зупиняють зараз в нас гру, потрібно якось до ладу привести цю компоненту, і я думаю, що ми з вами доволі швидко повернемося до гри. В сезоні команди зустрічалися 4 рази, тричі в чемпіонаті Суперліги, так, 2 матчі виграв Дніпро, 1 перемога лишилася за черкащанами, так, про що я казав раніше, і ще одного разу команди зіграли в чвертьфіналі Кубку України, так, до речі, тут на цьому ж майданчику, і тоді Дніпро впевнено переміг із різницею у 20 очок. Сьогодні я, чесно кажучи, не очікую великої різниці у рахунку, тому що всі максимально вмотивовані і заряджені.
І тут Артем Сліпінчук, до речі, використовує нагоду для себе провести ще якісь нараду зі своїми гравцями. Володимир Коваль також підзиває свою п'ятірку. Ми бачимо, що минуло в нас, ну, на секунд, мабуть, 15, так, атака Дніпра тривала. Здається, все приведено до ладу. Команди знову в нас вибудовуються для володіння Дніпра з м'ячем. Зараз потрібно буде дізнатися, скільки все ж таки часу буде у господарів на цю атаку. Арбітри дають 12 секунд. Юрій Щербак підтверджує так, що це має бути 12 секунд. І все, поїхали. 12 секунд. За лицевої. Закурдаєв. Є проблеми і 5 секунд. Ні, не 5 секунд. Все ж таки раніше Роман Новіков порушив правила. Прихопив він там Тимофеєнка в боротьбі за позицію. Тимофеєнко намагався там вийти на оперативний простір для отримання м'яча. Але Роман Новіков... ...14 секунд тепер на атаку Дніпра. Знову є проблеми із зведенням м'яча. Закрудаєв все ж таки отримує, атакує через руку суперника і забиває. Забиває Макс Закурдаєв. Ліхтарик такий собі насправді, то доволі складний технічно був цей кидок, але Макс Закурдаєв реалізовує цю спробу. Заводяться потроху фанати. Марченко, його прохід в лицьову, скидка на Руслова. Руслов атакує із дальньої дистанції. Капітан черкаських мав приносить своїй команді 3 очки. Хороша атака. Марченко там викрутив цю передачу з непростої ситуації. Закурдаєв. Не забиває з дальньої дистанції Макс Закурдаєв. І м'яча підхоплює Ерік Бун. Бун. Руслов. Був в нього простір, але Микита Руслов вирішив зупинитися і дати своїй команді позиційну атаку. Руслов цього разу атакує. І цього разу знову влучно. Два поспіль влучних дальніх китки від Нікіти Руслова. І черкащани повели в цьому матчі 6-2. Горобченко розкрутив Буна. Скидка на Закурдаєва. Для Закурдаєва тепер це відкрита спроба. І Максій знову не забиває. Цього разу боротьбу за підбирання знову виграють черкащани. Хоча там дві голови вищі сипало за Буна. Але Бун тут скористався, скоріше, своїм бажанням взяти підбирання. Бун на Руслова. 5 секунд на атаку. Ну, невже Руслов буде втретє атакувати з дальньої дистанції? Ні, Руслов все ж таки заходить всередину, атакує Нікіта Руслов, і це буде 2 штрафних для капітана черкаських мав. Тимофеєнко розводить руками, не розуміючи, за що йому тут був фол. Ну, як на мене, то підштовхнув тут Станіслав, там внизу, що називається. Не по руці кітковій, а там стегном він трошечки провів Руслова. Ну що, давайте заряджаємо! І Руслов поки що єдиний гравець черкаських мав, який набирає очки. Але робить це настільки стабільно, так, що називається, що це дає раннє лідерство команді Артема Сліпінчука. Руслов забиває один з 2 штрафних китків. Такий ривочок черкащан продовжується. Ривочок імені Микити Руслова 7-0. Конєв. На стегно спіймав його Сипало. Арбітри тут не побачили порушення правил, але тримається за стегно. Руслов знову Закурдаєв, знову складний кидок. Не забуває Макс Закурдаєв, чиє підбирання. Підбирання знову за черкащанами. Багато на себе бере кітків Закурдаєв на старті цього матчу, після того, як відкрив рахунок в грі. Але ми бачимо, що вже 3 поспіль спроби не залітають. І Марченко забиває 3, і Володимир Коваль змушений брати тайм-аут. Менше 2,5 хвилин пройшло в нашому матчі. Черкащани організовують ривок 10-2, і вимушений вже наставник Дніпра брати хвилину паузу.
У Дніпра заміна після цього тайм-ауту. Роман Бондарчук вийшов замість Даніла Сипала, зменшує розмір своєї п'ятірки Володимир Коваль, а ось його колега Артем Сліпінчук навпаки додає розміру, Тищенко виходить замість Новікова. Із м'яча Михайло Горобченко. Конєв проти Агафонова, хитає Конєв, вправо заходить, ну і фол, звичайно. Поганий фол, причому під ніжку ставить Марченко. А ні, це все ж таки був Тищенко. Олександр Тищенко, номер 7, перший фол. Конєв на лінії. Забиває першу спробу Володимир Конєв. Доволі багато людей сьогодні у Шиннику. Зал не заповнений до кінця, так, але насправді людей доволі багато. Конєв 2-2. Дніпру потрібно захищатися, тому що на дузі у дніпрян просто чорна діра. 9 очок звідти прийшло. Двічі забив Руслов, одного разу реалізував свою дальню спробу Марченко. Бум! Руслов, Бондарчук проводжає Руслова, знову Буни з м'ячем, передача на Руслова, потрібно вже атакувати, атакує Нікіта Руслов, але перед цим лунає свисток арбітра, Роман Бондарчук порушив правила. Буквально секунду не дотерпіли дніпряни у захисті. Ну тут не побачив Бондарчук м'яча, куди він летить. У черкащан заміна. Далкорт вийде замість Руслова. У Руслова 1-2 в сьогоднішньому матчі з лінії штрафного кидка. Цього разу Нікіта реалізовує обидві спроби доволі впевнено. І в нього 9 очок. 9 очок. Навряд чи хтось, принаймні в складі Дніпра, сподівався чи розглядав можливість того, що Нікіта Руслов стане основним постачальником очок своєї команди на старті цього поєдинку. А тут Горобченко просто як на велосипеді заїжджає під кошик черкаських мавп і набирає дуже легкі 2 очки. Бун, ну так відштовхнув він Бондарчука насправді то в цій ситуації, але арбітри порушення правил не зафіксували. Тимофеєнко з м'ячем. Тимофеєнко! Силовий прохід пішов Станіслав Тимофеєнко. І через руки Тищенка набирає 2 очки капітан Дніпра. 8-12. Ну що, трошки розбігалися в нас команди. Агафонов. Ну не можна, звичайно, лишати так Далкорта. Далкорт, який в переможному матчі черкащан проти Дніпра 6-12 дальних спроб реалізував. Джайлен Далкорт, я думаю, що не буде так прощати кожного разу. Агафонов, скидка на Тищенка, Тищенко не забиває. Олександр Тищенко, і Тимофеєнко бере підбирання, сам тягне м'яча. Капітан Дніпра, Тимофеєнко і Тищенко, як тут класно внизу вибив м'яча. Бун одразу запускає Далкарта в швидкий відрив, Далкарт скидка на Агафонова. Агафонову тут заплили руки, але Андрій Агафонов якимось дивом все ж таки 2 очки запихує в кошик Дніпра. Закурдаю, порушує правила, і Агафонов зараз пробуватиме бонусний штрафний. Ну ви подивіться, тут Агафонов якимось магічним просто способом цього м'яча переправив у кошик. Перші очки Агафонова в цьому матчі, штрафний він не забиває. І чергове підбирання для Тимофеєнка. Конєв хитає Агафонова, Конєв із середньої дистанції атакує Володимир Конєв і забиває. Посміхається Агафонов. Ну, звідки з'явився мем із борщем у чемпіонаті Суперліги, я думаю, що нагадувати не треба. Це доволі свіжа історія. Тому це протистояння ми сьогодні ще будемо бачити і бачити. Далкорт із куточка атакує Далкорт. Не забиває він і від Тищенка м'яч іде в аут. Половина чверті нас вже минула.
10-14, плюс 4 для черкаських мав. Конів цього разу із Тищенком помінялися опонентами. Агафонов та Тищенко не забиває конів, але підбирання за Дніпром. Горобченко вниз віддає на Тимофенка і Далкор там прихопив. Тимофенко, ох ти, в нас тут зараз вже штовханина починається. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, це принципове протистояння. Це принципове протистояння, і черкащани великі молодці, що підігріли його оцією перемогою над Дніпром в кінці регулярки. Нагадали, власне кажучи, всім про те, що є нерв у матчах Дніпра та черкаських мавп. Нарада в арбітрів. Ну, тут, я думаю, що тихнарі полетять. Без цього не обійдеться. Нагадаю, Олександр Доценко, Юрій Щербак та Вадим Сірий у нас арбітри. Агафонов на правах найстаршої людини на майданчику і в заявці обох команд підійшов, ще щось розповів арбітрам. Що у підсумку? Дав карту фол. Це 100%. Звичайний фол, тому що там в епізоді із Тимофеєнком він порушив правила, і там вже після того, як цей фол було зафіксовано, почалося ось це. Отут от не захотів Тимофеєнко віддавати м'яча Далкорту, поштовхалися, прийшов тут Роман Бондарчук ще допомагати. І Володимир Конєв. Марченко прийшов заспокоювати. Ну, коротше, є що подивитися, насправді, то арбітрам. Ще раз повтор з іншого ракурсу нам цього моменту. Ну, бачите, доволі багато людей прийшло тут взяти участь в цій штовханині. По три командних фоли у нас у обох суперників. Довго вирішують нас арбітри, затягується у нас ця пауза. Ну, а враховуючи те, що вирогідність того, що матч у Дніпрі пройде без повітряних тривог, доволі таки низька, оці паузи, вони тільки збільшують напруження загальне. Ну, добре, що з лав запасних ніхто не скочив, так? Як це було у першому матчі Дніпра та політехніки Галичини, коли, до речі, також за участі Конєва був епізод, Конєва та Бачуріна, і там чомусь вирішив допомогти Едуард Фечук, який тоді знаходився на лаві для запасних, за що й отримав справедливий дискваліфікуючий фол. Володимир Кова щось тут пояснює Данілу Сипалу, а Сипало не дуже добре розпочав цей поєдинок. Якось невпевнено, все ж таки, ми іноді забуваємо, я принаймні так точно, але Сипало 18 років. Цього літа йому буде 19, але він ще молодий гравець, і це фактично перший повноцінний його сезон у дорослому баскетболі. Минулого року, в січні, він доєднався до Дніпра, тобто провів там 3 місяці, трошки більше, із основною командою, став володарем срібних медалей. Ну що, рішення є, поїхали. Бун отримує і Конєв отримує по технічному фолу. Бун і Конєв. Ну, тобто це взаємовиключні фоли. Тому штрафні в нас пробивати ніхто не буде, а буде
кидання для Дніпра за лицевої лінії, тому що перед цим вже Далкар на Тимофеєнко порушив правило. Конєв, хороше накидання від Горобченка. І Володимир Конєв набирає свої чергові очки. В нього вже 6 очок. Найрезультативніше він грає з Дніпра. В цьому матчі Дніпро скорочує своє відставання до 2 балів. Бун. Тищенко. Дальня спроба від Олександра Тищенка залітає. Четверте дальнє влучання черкащан в цьому матчі. Двоочкових спроби реалізованих були лише одна. Ота від Агафонова із фолом. А так все набирається штрафними китками. Фол, два штрафних. Фол Далкарту. Другий для нього вже. Горобченко пробиватиме штрафні китки. Горобченко не забиває першу спробу. Тому що без замін поки обходиться Володимир Коваль, грає його стартова п'ятірка. Горобченко один з двох. Агафонов. Ну не найкраща, звичайно, опція для того, аби виводити м'яч на чужу половину і порушення правил зони. Ось що буває, коли ви забуваєте про те, що не слід Агафонову виводити м'яч на чужу половину. Дуже дурна втрата для черкаських мав. Закурдаєв на Горобченка. Горобченко намагається розхитати Далкар, та Горобченко лишається проти Тищенка, наважується чомусь на дальню спробу. І ось ми бачимо чому. До мінімуму скорочує своє відставання Дніпро. 16 на 17 після цього влучного дальнього китка від Михайла Горобченка. У Горобченка вже 6 очок. То черкащани зробили ривок 10-0. І ось зараз Дніпро лише наздоганяє своїх суперників. Закурдаєв, три з куточка. Макс Закурдаєв забиває. І бере тайм-аут Артем Сліпінчук. За рахунку 19 на 17 Дніпро повертає собі лідерство. З виходом Бондарчука замість Сипала, ось чомусь я про цю заміну забув. Перевернулася гра у дніпрян. І вони вийшли вперед. Все ж таки маленька п'ятірка працює краще. Поки що у черкащан вийшов Роман Новіков замість Андрія Агафонова. 19 на 17, плюс 2 для Дніпра. Бун з м'ячем. Бун, Далкорт, Марченко, Новіков та Тищенко. П'ятірка черкаських мав. У Дніпра це Тимофеєнко, Бондарчук, Конєв, Закурдаєв та Горобченко. Вицілює Бун цією передачею Тищенко. Тищенко під кошиком і це має бути Н2. Так і є. Роман Бондарчук зачепив по голові Олександра Тищенка на думку арбітра. Бондарчука другий фол уже. Це може стати проблемою. Вже дивиться на свою лаву для запасних Володимир Коваль. Там сьогодні справи набагато цікавіші, ніж це було у матчі із Львівською Галичиною. Повернулися вже і Колдомасов, і Тарасенко, і Сорочан. Поки що немає Миколи Вільховецького, але думаю, що згодом і він відновиться і повернеться до складу Дніпра. Тищенко забиває бонусний штрафний кидок. Знову в нас Шальки Терезір схиляється у бік черкаських мав. Ну, Марченко
ногами за Закурдаєвом не встигає зовсім. У Закурдаєва 7 очок. А там ще Марченка ніхто з партнерів не підстрахував. І Закурдаєв доволі легко зайшов всередину, набрав 2 очки від скла. 21-20. Агафонов все ж таки отримав м'яча проти Тимофеєнка. Штовхається Агафонов. Агафонов! Складний кидок від Андрія Агафонова. І м'яч все ж таки не падає. Кошик Дніпра. Рідні Кільця зараз були на боці домашньої команди. Горобченко не забиває. Боротьба за підбирання. І там від когось з гравців черкаських мав. Подвійна заміна у Дніпра. Дубоненка та Сорочан виходять замість Бондарчука та Закурдаєва. Руслова потрібно повертати. Звичайно, без Руслова не так добре йде у черкаських мав. Ось зараз йдеться заміна замість Далкарта. Виходить капітан черкаських мав. Пола Агафонову, схоже. Поняв, що сьогодні всі хочуть поставити під ніжку. Схоже, це вже перебір командних фолів у черкаських мав, тому Конєв пробиватиме 2 штрафні кітки. У Конєва непоганий початок матчу, в нього 6 очок. Більше у Дніпра набрав лише Мак Закурдаєв, якого 7. Ну а найрезультативнішим гравцем нашого поєдинку лишається Нікіта Руслов, так, у якого 9 балів. Бачите, навіть з далеких Чернівців приїхали подивитися у нас не на футбол, а на баскетбол. Конєв 2 з 2. У нього 8 балів, у Дніпра плюс 3. Найбільша перевага команди Володимира Коваля в цьому матчі. Останні 2 хвилини першої чверті у нас розпочалися. Сорочан захищається проти Буна. Марченко! Втратив м'яча тут Сорочан, але Горобченко підхоплює м'яча. Втрата для черкаських мав. Сорочан чомусь вирішив віддавати тут передачу. І це ендван для Володимира Конєва. Яке погане порушення правил. Від Кирила Марченка. Все, вже все було програно тут в цій ситуації. А чому? А, не Марченко, звичайно, що це... Новікову. Сипало виходить замість Тимофеєнка. Зараз, я думаю, черкащани будуть трошки навантажувати більше м'ячами Андрія Агафонова. Конєв забиває бонусний штрафний кидок. І він перший гравець нашого матчу з значною кількістю набраних очок. У Володимира вже 11. У Дніпра плюс 6. Сипало. Високий заступ при цьому пік-н-ролі. Марченко вицілює передачею. Ох, тут як не дав Конєв цій передачі пройти під кошик. Бун наважується на дальню спробу. Ерік Бун не забиває. Марченко і від Кирила, скоріш за все. М'яч пішов аут. Ні, м'яч не йде в аут. Марченко намагався його врятувати, але вибив його просто до рук гравців Дніпра. Горобченко проти Агафонова лишився. Вирішив тут не ганяти вже Андрія Агафонова на черговий фол для черкаських мав. Дуже багато фолів у черкащан. Чіпляє тут Ерік Бун по ліктю. Євгенія Сорочина. У Дніпра виходить Іван Колдомасов. А у черкаських мав замість Марченка з'являється Сергій Кузнєцов. Сорочан пробиватиме штрафні. Сорочан не забиває першу спробу. Другу вже реалізовує. І це 27-20. За 69 секунд до завершення першої чверті. Контактний прохід пішов гравець черкаських мав, але арбітри тут порушення правил не зафіксували. Конєв. У Новікова 3 фоли. Новікову потрібно трошки обережніше. Колдомасов намагається пропихнути Кузнєцова. Колдомасов, пробіжка. Так, пробіжка все ж таки у Івана Колдомасова. Явно завалюючись, він вже там виконував цю спробу. Ну і Кузнєцова відзначаємо. Він хоч і виглядає трошки менш потужно.
ніж Колдомасов, але в цій контактній боротьбі не програв. Конєв іде відпочивати, в нього 11 очок. Найрезультативніший гравець нашого матчу, замість нього з'являється Олександр Тарасенко. Бун. Доводять м'яча. Тут Андрію Агафонову, знову у нас всі падають, фол внизу. Показує в нас Юрій Щербан. Але, тим не менш, перебір командних зауважень вже і у Дніпра, тому Агафонов пробиватиме штрафні. Андрій вже пробивав. Один штрафний кидок нашого матчі, не реалізував цю спробу. Зараз забиває. Давай гучніше! Тищенко зараз буде виходити замість Агафонова у черкаських мав. Агафонов перший свій кидок забив. І другий реалізував. 4 очки в активі кращого гравця чемпіонату березня. ...27-22. Трошки скорочують своє відставання черкащани. От дивіться, як прихоплюють тут мавпи своїх опонентів. Але все ж таки Тарасенко встигає ввести м'яч в гру. Будуть довго атаку грати, скоріше за все, дніпряни, щоб поменше залишити своїм опонентам часу на відповідь. Дубоненко заходить під Тищенка. Дубоненко, ну слід забувати, звичайно, такі спроби. Не вдалося. 10 секунд у черкаських мав на те, що ще скоротити своє відставання. Під кінець першої чверті Бун тягне м'яча всередину, Бун не забиває, і в кого м'яч? У Буна все ж таки. І на цьому в нас перша чверть закінчується за рахунку 27-22 на користь господарів майданчика. Друга чверть в нас розпочалася. Кузнєцов, Тищенко, Далкор, Руслов та Новіков на майданчику черкаських мав. Дубоненко, Колдомасов, Сипало, Тарасенко та Сорочан у Дніпра. Піднімає у повітря Сипало, Руслов і таку дитячу помилку робить. Ще й потім правила порушує. Нікіта Руслов, номер 26, перший фол. Перший фол для Руслова. Він намагався тут ще трошки домалювати контакт ліктя Колдомасова із своєю щелепою. Ну і Кузнєцов. Один з головних бойових псів в обоймі Артема Сліпінчука. Колдомасов один на дузі. Атакує Іван Колдомасов, не забиває. І Далкорт виграє підбирання у Сипала. Ось так буває. Далкорт завантажує на Новікова і... Погана передача від Джейлена Далкарта. Друга втрата поспіль на передачу. Черкащан. Дніпряни, щоправда, поки прощають. Але тут Новіков програє боротьбу з Сипалом. І Сипало забиває згори. Перші очки Сипала в цьому матчі. 29-22.
Кузнєцов і ловить. Ловить він тут Сипала. На це порушення правил. Сипала номер 15. Для Сипала це другий фол. Ну, поганий заступ тут насправді та Сипала зробив. Ще один, здається, крок вище потрібно було підніматися, аби дати Кузнєцову менше простору проходити цей заступ. Новіков, три, затримання, не забуває. Роман Новіков, дуже непогано, у черкащан летіли трійки на старті цього поєдинку, але після цього щось трошки зламалося. Сорочан, Кузнєцов тепер проти Сорочана захищається і непогано захищається. Сорочан не забиває, боротьба за підбирання цього разу черкаські мавпи роблять все ж таки підбирання під власним кошиком. Далкорт заходить всередину, Джайлен Далкорт підвищує м'яча над рукою Дубаненка і не забиває, п'ятий номер. Ну поки що Далкорт не є тим фактором, який він був у поєдинку з Дніпром у регулярці. І в шостому відриві Сипало доносить м'яча до кошика, 31-22. Перевага дніпрян наближається до двозначної. На старті гри черкащани повели з рахунком 10-2. Але потім віддали свою перевагу Далкорт. І зараз не забуває Далкорт. Середній відскок бере Колдомасов. Хитає Кузнєцова. Колдомасов заходить всередину, скидка в кут. Там Дубоненко один, забиває Дубоненко. І Сліпінчук бере тайм-аут. 34-22, максимальна перевага Дніпра в цьому матчі. В першій чверті, після того, як пройшло приблизно 2,5 хвилини, Володимир Коваль брав тайм-аут за рахунку 2-10 на користь черкаських мавп. Цього разу на старті другої чверті, після того, як пройшло приблизно 2,5 хвилини, взяв тайм-аут Артем Сліпінчук. Його команда програє вже мінус 12. Дніпру вдалося розвернути цей поєдинок. У дніпрян Тимофеєнко та Закурдаєв повернулися на майданчик. У черкаських мавп Агафонов знову в грі. Далкор, ну можливо, хоч зараз. Можливо, хоч зараз. Далкор все ж таки забиває. Дуже необхідні очки були це для черкаських мав. Це їхні перші очки в другій чверті. Ну, а Далкорту знадобилось 4 спроби для того, аби влучити свою першу. 34-25. Бун. Не забиває Бун, але Кирило Марченко перший на підбиранні. В одному стрибку додає м'яча у кошик Дніпра, і після тайм-ауту Сліпінчука черкащани видають міні-ривок 5-0. Недаремно, значить, пройшов тайм-аут. Насправді-то вже можна про це говорити. Тарасенко, затяжні два кропки від Олександра Тарасенка, він не забуває, і Агафонов робить підбирання. Далкорт забивав з цієї точки Джейлен Далкорт, і ні, друге це не робить, але знову. Два очки після чужого після підбирання на чужому кошикі. Від черкаських мав ривок 7-0 від команди Сліпінчука. Закурдаєв намагається розхитати. І Новіков знову погано порушує правила. Третій фол для Романа Новікова. Володимир Конєв готується повернутися в гру. Найзастативніший гравець нашого матчу. Разом із ним Бондарчук виходить, ідуть відпочивати на Сорочан та Тарасенко. Подвійна заміна також у черкаських мав. Йде відпочивати Новіков із трьома фолами. Виходить Тищенко та Руслов замість Марченка.
Конєв, знову проти Агафонова. Конєв йде вправо, Конєв від скла атакує, забиває Володимир Конєв. Так, звісно, борща не дочекаєшся з таким захистом, як у Андрія Агафонова проти Володимира Конєва. Але ще грати 25 хвилин. Конєв робить перехоплення, Конєв розганяється, Конєв! Виходить Конєв, набирає 4 очки поспіль. І різниця знову близько 10 очок. 38-29. Руслов, хороший бекдор пас на Далкарта, і це ендван. Закурдає, порушив правила, прогавили тут дніпряни, це виривання від Далкарта. Горобченко виходить замість Колдомасова у Дніпра. Джейлен Дарков активізувався. В цій чверті він вже набрав 6 очок із 6 своїх загалом. Тобто відчув впевненість після цього свого влучання із дальньої дистанції. Знову Конєв, знову Агафонов. Поки що найцікавіша дуель цього поєдинку. Горобченко, ну потрібно вже щось вигадувати. Горобченко вигадує дуже хорошу передачу на Тимофеєнка насправді. Але Стас вирішив тут не перетворювати передачу Горобченка на асист. Але це командне підбирання в нападі для Дніпра. 14 секунд буде на атаку, знову Конєв. Але цього разу хендов грає з Горобченком. Закурдаєв з отримання, 3 очки, Макс Закурдаєв забиває. Повертає Далкор тут свій боржок за ендван. 41-32. Бу. Руслов. Руслов вже забивав звідси, але не цього разу. Зовсім відкрита спроба для капітана черкаських мавп, але Нікіта її не реалізовує. Горобченко не наважується на цей кидок. Там внизу міс-матч у Тимофеєнка із Буном. Ось зараз Тимофеєнко отримує цього м'яча, але аут? Ні, не аут, це ж таки. Закурдаєв там по-футбольному в ноги в'їхав просто Буну. І тут відверто пощастило Закурдаєву, що йому зараз не виписали третій фол. Бун. Скидка на Тищенка. Тищенко один в куточку. Дальня спроба від Тищенка. Він не забиває. Від Горобченка м'яч одивав. Горобченко вибив м'яча з рук Андрія Агафонова. Тому в цілому ще й непогано. Насправді то для Дніпра. Але зараз продовжиться в нас атака. Черкаських мав 14 секунд. На це володіння буде у гостей. Далкорт з отримання. 3 забиває Джейлен Далкорт. 9 балів набирає американець в другій чверті. І він явно в повному порядку в другій 10 хвилинці, чого не скажеш про першу його чверть. Але зараз Далкор, судячи з усього, знайшов свою гру, і це може бути небезпечно для Дніпра. Насправді то 41-35, у Дніпра все ще плюс, але Далкор, судячи з усього, вже в огні. Тимофеєнко проштовхує тут Руслова. Звичайно, що у Руслова було небагато шансів тут цій ситуації. Бондарчук робить перехоплення і забиває згори Роман Бондарчук. Ось вам і ілюстрація до того, що таке погана втрата. 45-35. Здавалося, ось у вас Далкорт. Все доволі непогано, ви скорочуєте своє відставання, але такі помилки, такі втрати, і знову різниця 10 очок. 45-35. Плюс 10 для Дніпра, і саме господарі зараз із м'ячем. Закурдаєв. Під Тищенка заходить Закурдаєв, там пізно вже Далкорт вивалювався на цю підстраховку, і Макс Закурдаєв набирає легкі очки для себе. 12 вже в нього. Більше у Дніпра лише у Конєва, у Володимира 15 очок. Руслов заграє Тищенка. Тищенко із середньої дистанції. Ні, передача на Далкарта в кут. Роман Бондарчук дістає цього м'яча. І 2,6 секунди у черкаських мав на цю атаку. Тищенко іде відпочивати, Новіков з'являється замість нього. І Бондарчук, який дуже непогано відбігав свій цей відтинок, були в першу чергу в захисті. І перехоплення, ми пам'ятаємо, після чого він забив згори. Агафонов, не ендван, але два штрафних.
Другий фол у Тимофенка. Дивимося, накидає Бун. Ну, тут не видно цього моменту. Близький був насправді того Агафонов до другого свого інвану в цьому матчі. Ну а так поки що він пробиває штрафні. Першу спробу не забиває. Другу вже реалізовує. Три з п'яти у Агафонова в цьому матчі з лінії штрафного китка. Загалом в нього вже 5 очок. Закурдаєв і фол. Кому фол? Агафонову. Андрій Агафонов, номер 18, другий фол. Прибору командних зауважень поки що немає ні у Дніпра, ні у МАВ. У Агафонова це фол номер 2. Горобченко. Поки що віддавати нікуди. Горобченко. Лишається проти Новікова. Горобченко! Доходить все ж таки після серії рикошетів м'яч до Михайла Горобченка. І Горобченко набирає своє вже 8 очко в цьому матчі. 49 на 36. Максимальна перевага Дніпра в цьому матчі. 2 хвилини, трошки більше. У нас до великої перерви. Агафонов проти Тимофенка. Що в нас тут? Новікову фол. В епізоді без м'яча. І це четвертий фол для досвідченого форварда черкаських МАВ. Марченко виходить замість Руслова черкаських МАВ. Новіков показує жест, який доволі просто розцінити, що арбітрам занесли грошей. Не знаю, чи буде десь це в трансляції, навряд чи, але жест такий був. Вадим Сірий пробачив тут Романа Новікова. Хоча зоровий контакт був. Закурдає, проходить всередину, завантажує м'яча на Тимофенка. І Тимофенка набирає своє 6-те очко. 51 на 36. Новіков, до речі, ще 3 фолами лишився на майданчику. Марченко, хороший прохід від нього і там фол. Буде Кирило Марченко пробивати 2 штрафних китки. Закурдає, порушив правила, це 3-й фол для Макса. І одразу заміна. Сорочан виходить замість Закурдаєва. Марченко на лінії. Марченко вперше в цьому матчі пробиває штрафні китки. Марченко обидва реалізовує. І Тищенко виходить у черкаських МАВ. Ось зараз замість Романа Новікова. Конєв. Проти кого? Проти Агафонова, звичайно. Зараз обидва номінально грають на одній позиції. Горобченко дуже вірить в свої сили, не даремно. Через руку Буна піднімається і забиває 3 очки. 11 очок у нього, 54 на 38. Захист черкаських МАВ в першій половині нашого матчу спрацював на 2 з мінусом. Мабуть, що? Все ж таки пропустити 50 плюс очок за половину багатенько. Насправді, то, якщо збираєшся зачепитися за виїзний поєдинок, то дуже багато. Бун у відповідь. 3 очки забиває Рік Бун. 3 очки Горобченко і останні 30 секунд першої половини нашого матчу. Сорочан. 3. Євгеній Сорочан. 57-41 і остання атака черкаських МАВ в першій чверті. Першій половині матчу. Марченко, завалюючись вперед, атакує з дальньої дистанції, не забиває. Агафонов. І саме від Андрія Агафонова м'яч іде в аут. 0,7 секунди.
до кінця чверті, що буде Конєв. Ні, Конєв атакувати не буде, і за рахунку 57-41 на завершується перша половина матчу. Давайте відпочивати. Відпускаємо команди на перерву. І повертаємось до поєдинку. Перша половина гри закінчилась за рахунком 57-41 в районі Кром.
Починається у нас третя чверть другої фіналу чемпіонату Суперліги. Матч номер один на ваших екранах. 57-41 після першої половини гри. Дніпро після відносно невдалого початку, коли команда програвала 2-10, вирівняв своє становище і зараз веде вже плюс 16. Міг Дубаненко збільшити перевагу своєї команди до 19, але не влучає відкриту дальню спробу. Бун, Агафонов, Тищенко, Далкор та Марченко на майданчику черкащан. Ципа, Лаконів, Дубаненко, Горобченко і Тимофеєнко у Дніпра. Бун в проході забиває 5 очок. Тепер у Еріка Буна, хоча киткова лінія в нього сьогодні відверто жахлива. Це лише друге влучання із 8 спроб. 25%. Взагалі у черкащан в плані ефективності в атаки все дуже і дуже погано в цьому матчі. По очках із 3-секундної зони там взагалі Дніпро громить просто своїх опонентів 30-10. Ну і загалом черкаські мавпи тримаються за рахунок дальніх влучань, так, як командує 7 з 20, 35%. Дал корт і доносить м'яча все ж таки до кошика. Черкащани розпочинають третю чверть міні-ривочком 4-0. 57-45. Тимофеєнко під Тищенка. І Тимофеєнко фірмові два очки для Станіслава Тимофеєнка. Бун. Хороша передача на Тищенка. Тищенко не повірив, судячи з усього, що навколо нього нікого немає. Там близько було навіть до пробіжечки, але все ж таки зберіг опорну ногу нерухомо. Олександр Тищенко і два очки набрав. 6-0. Далкор порушує правила. Такий ривок черкаських мав на старті третьої чверті. Для Далкорта це третій фол. Далкор номер 5, третій фол. Замість Сипала виходить Бондарчук. На майданчику номер 5 Роман Бондарчук. І саме з Тимофеєнко на п'ятірці, з Конєвим на четвірці. Дніпро в цьому матчі виглядає найбільш вбивчо для черкаських мав. Ще коли Бондарчук на трійці, враховуючи його габарити і його вміння працювати в захисті, то черкащанам дуже непросто. Дніпро розганяється. І тоді зупинити команду є дуже непосильною завданням для черкаських мав. Поки що 60-47. Забиває Агафонові, середньою не влучає. І Далкорт в оточенні трьох гравців Дніпра виривається підбиранням. Під чужим кошиком. Бун, відкриті позиції, бун, три очки не влучає. Знову підбирання за черкаським мапом. Марченко потрібно наказувати вже Дніпро, і це робить Кирило Марченко, тому що неможливо настільки погано діяти під власним кошиком, коли справа доходить до підбирання. Черкащан, до речі, єдине, в чому вони переважають Дніпро. Поки що фол для Буна, фол номер 3. Так це в очках другого шансу. У черкащан їх тепер 10, у Дніпра 5. Тимофеєнко пробиває свої перші штрафні, здається, в цьому матчі. Ані вже було в Стаса дві спроби, обидві він реалізував, зараз третю кладе в ціль. Довго готує другу спробу Станіслав Тимофеєнко, і він її реалізовує. 10 очок у капітана Дніпра, четвертий гравець своєї команди з значною кількістю набраних очок. У черкащан таких двоє – це Марченко та Далко. Агафонов проти Тимофеєнка, штовхається Агафонов, розвертається, фол внизу. Для Станіслава Тимофеєнка. Капітан Дніпра, це третій фол. Тимофеєнка номер 21, третій фол. У Тимофеєнка та Закрудаєва по три фоли у Дніпра. У черкащан три у Буна, три у Далкарта та аж чотири у Романа Новікова. Ох, яка передача від Тищенка, але
Бун не прочитав цей епізод, запізно зробив цей крок всередину. Робченко розганяється на Конєва. Конєв один на дозі. Триочковий від Володимира Конєва, невлучно, і Марченко бере підбирання. Бун. Ніхто його не зустрічає. Бун заносить м'яча в кошик Дніпра. 10 очок різниці. Черкащани явно краще розпочинають у нас другу половину матчу, ніж Дніпро. Дніпро, судячи з усього, повірив, що плюс 16 – це вже достатньо для того, аби спокійно дограти цей поєдинок. Але Володимир Конєв. Є Володимир Конєв і його. У Конєва 17 очок. Підбирання за ким? За Дніпром. Фол від Марченка. Третій командний у черкаських мавп. І перший всього-навсього для Марченка. Заміна у Дніпра, замість Бондарчука виходить Максим Закурдаєв. І Руслов міняє Марченка. Конєв через руку Агафонова не забиває. Бун. Станеть йому за Слін Тищенко. Бун лишається проти Конєва. Хороший. За задумом був пас від Руслова, але за виконанням трошки не вистачило. Знову Конєв. Цього разу проти Буна. На Тимофенка передача проходить. Тимофенко на паузі піднімає у повітря Андрія Агафонова і набирає своє 12-те очко. 66-52. Після відверто сірого початку третьої чверті для себе Дніпро все ж таки приходить до тями і принаймні відповідає ударом на удар свого суперника. Бун заходить під Дубаненка. Бун, хороша передача. Отут вже Конєв проспав Агафонова. Класно Агафонов тут зайняв позицію. Набрав, бачите, 20 очок із фарби для черкаських мавп станом на зараз. І за ці 5 хвилин черкащани із фарби набрали стільки, скільки за попередні 20 хвилин. Конєв. Конєв хитає Агафонова. Забиває Володимир Конєв. Щось показує він Андрію Агафонову. Агафонов побіг у найповільніший швидкий відрив в надії на те, що не заб'є тут Конєв цю трьошку, але Конєв забив. Руслов на Далкорта. Далкорт через руку Конєва атакує, забуває Джейлен Далкорт. Трошки Джейлен Далкорт. 69-57. Другий матч між цими командами відбудеться в Черкасах 10 квітня. І якщо буде необхідність в третьому поєдинку, то він буде зіграно тут, у Шиннику, 14 квітня. Ох, яка передача від Горобченка на Дубаненка, і Дубаненко забиває. І там ще фол, судячи з усього, Далкорту. У боротьбі за підбирання виштовхав він тут Тимофеєнка. Замість Конєва виходить Сорочан. У Конєва вже двадцятка. Четвертий фол для Далкорта. Він разом з Тищенком ідуть відпочивати. Виходять на майданчик Новіков також чотирма фолами та Кирило Марченко. 72-57. Майже відновив Дніпро свої плюс 16, які були у команді на старті третьої чверті. Горобченко, яка передача на Сорочана. Тимофеєнко не забуває. Тимофеєнко, складний був там кидок з-під двох гравців черкаських мавп, один з яких був здоровений Андрій Агафонов. Бун довго не думає, Бун атакує з дальньої дистанції, Ерік Бун забиває. Дубаненко. М'яча на Тимофеєнка. Тимофеєнко проти Новікова. В падінні Станіслав Тимофеєнко. Два очки набирає. 14 у Тимофеєнка.
Марченко з дальньої дистанції. Ну що, полетіло у черкаських мав з дальньої дистанції. Бун забивав. Ось зараз Марченко забиває. 74 на 63. Крутиться в нас майже всю третю чверть. Різниця у рахунку навколо 10 балів. Горобченко 3 не влучає. Підбирання за Дніпром. Прогавили тут черкащани цей дальній відскок. Горобченко в кут на Закурдаєва. Закурдаєв зовсім один на дузі. Не забиває Мак Закурдаєв. І там від Тимофеєнка м'яч іде вал. Тищенко виходить замість Агафонова. Сипала та Колдомасов міняють Тимофеєнка і Горобченка. 2,5 хвилини до завершення третьої чверті. У Дніпра плюс 11, але черкаські мавпи зараз будуть із м'ячем. Закурдаєв розганяє швидку атаку своєї команди. Насипала передача, сипала б'є. Колдомасов насипала. Дубоненко проривається під кошик черкаських мав, не забиває, там Тищенко порушує правила. П'ятий командний, тому пробиватиме. Сипало два штрафних китки. Дубоненко йде відпочивати, Бондарчук виходить, Кузнєцов замінює Еріка Буна. Сипало не забиває. Перший штрафний кидок. Дніпро зараз гратиме із Бондарчуком на позиції четвертого номера, скоріш за все. Так, не забиває. В нас Сипало і другий штрафний кидок. Шість очок в нього так і лишається. Три з трьох кидки з гри. Плюс п'ять підбирань. Тищенко буде атакувати. Олександр Тищенко, це відкрита позиція для нього. І ветеран черкаських мав кладе 12-ту трійку своєї команди. П'ять дальніх спроб влучних у черкаських мав за цю чверть. Колдомасов непогано тут розхитав Кузнєцова, не забив, а потім ще в боротьбі за підбирання порушив правила на Романі Новікові. Колдомасов номер 2, перший фол. Перший фол для Колдомасова, другий для Дніпра в цій чверті. Хвилина та 7 секунд. Кузнєцов зараз у черкаських мав є на позиції першого номера. Руслов. Десять очок різниця. Кузнєцов. Передача на Марченко. І це аут на користь Дніпра. Артем Сліпінчук включився. Не такий емоційний тренер черкаських мав сьогодні, як ми всі звикли. Сипало під Тищенка, тягне м'яча. Даніїл Сипало падає, не забиває. І там від Тищенка м'яч іде в аут. Агафонов замість Новікова виходить в черкаських мав. І Ерік Бун замінює Сергія Кузнєцова. Дніпро водитиме м'яча за боковою, за лицевою лінії. Сорочан отримує м'яч на дозі. Колдомасов. 7 секунд на атаку. Дніпра закурдає, виходячи з-під заслону, атакує з дальньої дистанції. Не забиває, але сипало перше на підбиранні. Сипало! Ну, надто авантюрно. Від Даніла Сипала.
можна було якось через передачу зіграти в цій ситуації, продавити Тищенка. Йому дуже-дуже складно. 10 останніх секунд третьої чверті. Третьої чверті, яку виграють черкаські мавпи. Не в останню чергу за рахунок ось таких ось дальних влучань. 6 дальніх спроб у черкаських мавп реалізовано в цій чверті. 76 на 69 і в нас закінчується третя чверть. Готуйте свої вуста. Зараз буде кіс-камера. Правило дуже просте. Ви бачите себе, цілуєтесь під красиву музику і найсмачніший поцілунок не залишиться без подарунку. Да, можна дітей цілувати, тільки своїх, чужих не треба. Ну, здається, що це ваш хлопець, добре. Ну, поки якось не дуже. Так можна і без подарунку залишитись. Привіт! О! Ну, видно, що давно знайомі. Так, спокійно, спокійно. Дівчата, та була не була, давай, що ти? Дякую, молодці. Ви не знайомі? А, ну, та давай. Туда. О, молодець. Так, привіт. А, ви раніше часу вже почали цілуватись. О, тепер давай. О, непогано. Так, ще цілуємось. Ой, там щось розповідає на вушко. Давай ще раз, слухай, так. Нам сподобалось. Ти диви, вона там вже на людей полізла якихось. А ви, здається, ви схоп, брат і сестра, так? Да? Прикольно. А що ти? Давай щічку хоча б. Там от ще можна було чоловіка в лисину. Ага, давай, і ще хочу. Ви дуже зарано вимкнули. А, ну, я думаю, що справедливо десь ви тут сиділи. Так, да, ось тут. За дві спроби віддаю його. Обидва, да-да-да. Один вам. Дякую за щирі поцілунки. Друзі, ну а зараз давайте аплодисментами. Команди повертаються на майданчик. Розпочинається в нас 4-та 10-хвилинка нашого матчу. Черкащани будуть із м'ячем. Марченко водитиме м'яча за боковою. Разом із ним виходять на старт 4-ї чверті Бувна, Гафонов, Новіков та Руслов. Тимофеєнко, Сорочан, Коняв, Горобченко та Закурдаєв у Дніпра. До 5 очок скорочують своє відставання черкаські мавпи. Знову щось не так із лічильником часу. Зараз 2 секунди на атаку у Дніпра відберуть. Трошки запізно його запустили, сидячи з усього. Горобченко. Сорочан заходить всередину. Коняв, 10 секунд на атаку. Ну, вже потрібно щось вигадувати. Дніпру, передача на Закурдаєва йде. Закурдаєв 3, не влучає Макс Закурдаєв. І там зараз черкаські мавпи йдуть ще наближатися до Дніпра. Ще скорочувати своє відставання. Так, черкащанам, звичайно, дуже допомогли ці 6 з 8 дальніх спроб. В третій чверті команди зараз Марченко ледь не поклав ще одне дальнє влучання. М'яч зрадницький для Кирила вискочив із кошика. Коняв через Агафонова. 3 не забиває і м'яч у черкащан. Можливо, якусь комбінацію потрібно зіграти. Чи я не знаю. Черкасам нічого не потрібно вигадувати. Вони скорочують своє відставання до 2 очок після влучання Еріка Буна. Все ж таки черкаські мавпи залишили будь-які надії заходити під кошик, атакувати із відстані там 3-4 метри, розуміючи, що в фарбі шансів не так багато, змістили акцент атаки на дугу і при тому, що пішло, причому пішло багато у кого насправді, то, тому що забивали вже з дальньої дистанції Бун, забивав Руслов, забивав Марченко. Забивав Далко, забивав Тищенко. Ну, тобто ви бачите, із кількох гравців черкаських мав сьогодні Дніпро прилітало із периметру. Зараз 76 на 74, і це лише додає інтриги в наш матч.
хтось в залі, так, молодці. Поновилася у нас гра. Горобченко зберіг все ж таки володіння. Добоненко з'явився у Дніпрян на майданчику. Горобченко 5 секунд на атаку. Конєв іде у Новікова, і для Новікова це п'ятий фол. Роман Новіков номер 41. М'яч то зіграв, звичайно, Роман Новіков, але за інерцією, звичайно, що в лучеві по руках. Конєву. Ну і Конєв тут класно відчув цей момент. Судячи за цього, знаючи, що у Новікова 4 фоли, пішов у Новікова, розуміючи, що там будуть або легкі 2, або можливість знайти 5 фол для Романа Новікова. Ну що, ще скорочується ротація у черкаських мав. Новіков вже свій матч закінчив сьогодні, лише 2 набраних очки. Конєв реалізовує обидва штрафні кітки. Плюс 4 для Дніпра, у Конєва 22 очки. Найкращим для Конєва в плані результативності матч цього сезону було протистояння із Луцьком. В останньому баблі регулярки тоді Володимир набрав 29 очок. На Марченка проходить ця передача, ну все проспали захисники Дніпра, і Бун дуже класно віддає передачу. У Буна вже 12-й асист. Дубоненко. Заходить всередину Дубоненко, але не доносить м'яча лівою рукою до кошика. Черкаські мавпи, можливо, навіть зараз і вперед вийдуть. Якщо заб'ють із дальньої дистанції, що в них дуже непогано виходить. 14 з 30 в цьому матчі 46%. Бун штовхається із Горобченком. Бун заходить всередину на Агафонова. Агафонов тут один, Агафонов не забиває, Андрій Агафонов. Отак його на прес-конференцію можна не дочекатися, звичайно. І з такими невлучними спробами Конєв вже й не йде. Вагафонова цього разу 10 секунд. Конєв розганяється ледь не від центральної лінії. Конєв через Агафонова атакує, не забуває. Ну, потрібно, мені здається, Володимиру трошки змістити так, із цього свого індивідуального протистояння з Агафоновим на протистояння Дніпра і черкаських мав. 78 на 76. Ох, як Бум зараз тут хитнув Конєва, але, на жаль, для черкащан не влучив дальню спробу. Але зробив все шикарно. Далкорт виходить замість Агафонова. Фактично в 4 захисників зараз буде грати Артем Сліпінчук, Бун, Далкорт, Марченко та Руслов. Тимофеєнко з дальньої дистанції не забиває. Ну, щось у Дніпра напад після великої перерви явно не працює так, як це було до великої перерви. Марченко по широкій дузі заходить, і Горобченко порушує правила. Марченко пробиватиме 2 штрафні кітки. Є нагода у Кирила зрівняти рахунок в нашому матчі. Давайте, включаємось! Марченко не забиває першу спробу. Ще гучніше! Хоча до цього в нього 2 з 2 було. Марченко реалізовує. Бачимо, що за підбирання збирався боротися лише один Тищенко. Знову ж таки, повертаючись до дуже легкої п'ятірки. Черкащан, яка наразі на майданчику. Закурдаєв буде йти до кінця. Ніскідка на Дубоненко. Один на дузі Ігор Дубоненко. Не влучає він. Але Тимофеєнко на підбиранні. Тимофеєнко в оточенні 3 гномів черкаських мавп. І Станіслав Тимофеєнко набирає все ж таки 2 очки. 16. Капітана Дніпра 80 на 77. Але це все ще різниця в одне володіння. І черкаси зараз із м'ячем. Далкорт.
Його пресингує Горобченко. Далкор заходить всередину. Далкор зупиняється. Скидка на Тищенка і там вже в фол. Олександр Тищенко стане на лінію для пробиття штрафних кидків. Далкор тут вже завалюючись віддав цю передачу на Тищенка. Номер 24. У Конєва це фол номер 2. Агафонов повертається. Агафонов замінить Тищенка. Тищенко забуває. Тищенко 2 з 2. І Тищенко йде відпочивати. Агафонов в грі. Одне очко різниця. 80 на 79. Горобченко. Тимофеєнко з м'ячем. Тимофеєнко довго наважується на цей кидок. Конєв на Горобченка. 5 секунд. Потрібно вже щось робити. Горобченко, який трикшот, ледь не забив. Горобченко. І зараз черкаські мавпи будуть виходити вперед. Дніпро... Ні, все ж таки Горобченко швидкими руками своїми тут відпрацював. У захисті Конєв. Б'є з гори Володимир Конєв. І Артем Зібінчук бере свій перший тайм-аут в другій половині гри. Щось є якось дуже тихо! Дніпро! Повертаємося на майданчик, трошки більше 5 хвилин до завершення четвертої чверті, 82 на 79, плюс 3 для Дніпра. Але черкаські мавпи зараз із м'ячем. Агафонов не забиває з-під кошика, Андрій Агафонов. Так MVP квітня можна і не отримати. Тимофеєнко Індва. Марченко порушив правила. Тимофеєнко на лінії. 4 з 4 капітана Дніпра в цьому матчі з лінії. Один кидок в нього буде. І він її реалізовує. 19 очок у Тимофеєнка. Більше у Дніпра набрав лише Конєв, якого 24. Ще по 12 додали Закурдаєв та Горобченко. Це найкращі бомбардири Дніпра в цьому матчі. Бум. Бум. Хороший флотер від Еріка Буна. І це ендван для першого номера. Дубоненко порушив правила. Ігор Дубоненко, номер 11, перший фол. Мені подобається, що всі, обидві сторони не згодні із свистками арбітрів. Все-таки дуже напружений у нас поєдинок. На кожне рішення реагують дуже емоційно. Бун забиває свою бонусну спробу. Три очки різниця. З
Закурдаєв. Давно від Закурдаєва результативних дій не було. Добоненко вже не вірить в свій дальній кидок. Віддав передачу. Тимофеєнко, три очки! 22 у капітана. 88-82. Бун. Хороший прохід від Буна. Ну, Бун зараз... Дубоненко дуже крепко ганяє в захисті. 5 очок поспіль набирає Рік Бун. Тимофеєнко забиває з-під Агафонова. 24 у Тимофеєнка. 18 з яких капітан Дніпра набрав після великої перерви. Якраз тоді, коли у Дніпра найбільші проблеми із нападом почалися, капітан взяв на себе і тягне вперед свою команду. До першої перемоги у першому матчі півфіналу. Про це, звичайно, ще зарано говорити. Майже 4 хвилини грати. Бондарчук виходить замість Дубоненка. Дубоненку потрібно трошки видихнути. Пару епізодів в нього були поганенькі такі у захисті. А Дубоненко потрібен цій команді у настрої. Далкорт на Буна. Бун. Тепер подивимося, як Бун буде грати проти Бондарчука. Бун лишається з Тимофеєнком, атакує з дальньої дистанції Ерік Бун і забиває Бун. 8 очок поспіль для Еріка Буна. В нього 23. Найрезультативніший гравець черкаських мав. Горобченко. Тимофеєнко знову перевіряється з дальньої дистанції, капітан Дніпра. 27. Можна вже дивитися на результативніший матч Тимофеєнка в цьому сезоні. Бун пробиватиме штрафні. Бун зараз в одного. І тут ще прилітає, судячи з усього, технічний тренеру Дніпра. Тренеру технічний. Марченко пробиватиме зараз цей фол. Технічний саме, цей штрафний кидок. А після цього Бун пробиватиме два штрафних. У Дніпра вже 4 командних фоли. Це може бути важливим. На кінцівку цього матчу черкаських мав лише 2. Марченко забиває. 93-88. Для Закурдаєва, до речі, 4-й фол. Так, для Тимофеєнка це вже давно найрезультативніший матч. До цього в нього було 21 очко. Найкращий поєдинок проти Біпи аж 6 грудня. Бун забиває один з двох. Валяється у нас там Тимофеєнко із Агафоновим. Ледь не 80 років опинилися на майданчику. Плюс 4 для Дніпра. Закурдаєв буде йти до кінця. Макс Закурдаєв і не забиває. Чий м'яч? Тимофеєнко бореться. Тимофеєнко зберігає Бондарчук м'яча. Зберігає Роман Бондарчук. Закурдаєв потрібно забивати. Макс не забиває. 93-89. Ну, захист Дніпра також показує, я маю на увазі, кількість пропущених очок дніпрянами зараз, в першу чергу. Не найкращі свої образчики. Бун. Бун. Найкращий гравець своєї команди в четвертій чверті. Бун. Через руку Тимофеєнка не забиває Бун. І трошки зупиняє свою команду Михайло Горобченко. Бігти зараз сенсу особливого немає. Можна вже потрошку грати Дніпру за годинником. Плюс 4 для команди Коваля, 93-89. Конєв. Конєв проти Руслова. Конєв буде розвертатися. Володимир Конєв не забиває Конєв. Не до кошика розвернувся Конєв, а від кошика і не забив. Останні 2 хвилини четвертої чверті. Марченко на Далкорта. Далкорт. Далкорт атакує з дальньої дистанції. Далкорт не забиває. Дальнє підбирання за Марченком і це фол для Горобченка. Марченко пробиватиме 2 штрафні китки.
біда у Дніпра з підбираннями. Михайло Горобченко, номер 98, третій фаул. 11-те підбирання під власним кошиком віддають супернику дніпряни. Для Горобченка це фол номер 3. Марченка зараз може скорочувати відставання своєї команди до двох очок. Не цього, що правда, Кирилові потрібно буде забити зараз два штрафних китки, в нього 4 з 5 в цьому матчі. Ну, загалом 17 очок. Дуже непоганий поєдинок для 57-го номера черкаських мавп. Марченко забуває спробу номер 1. І другий кидок також лягає в ціль. 93-91. Два очки різниця. Дніпру зараз дуже потрібні набрані бали будь-яким взагалі способом. 3-2, неважливо. Знову завантажують Конєва проти Руслова. Конєв штовхається і Руслов порушує правила. Це фол номер 3 для черкаських мав. У самого Руслова лише другий фол. Нікіта Руслов, номер 26, другий фол. Це буде вкидання за лицьовою для Дніпра. Конєв прогавили. Конєва. Горобченко віддає свою вже, мабуть, корону передачу, цю коротку після вкидання. І у Конєва 26 очок. І тайм-аут бере Артем Степанчук. Дві секунди до завершення четвертої чверті. По такій грі навіть і тайм-аут, я думаю, ми можемо з вами подивитися, хоча поки що дивимося на атаку черкаських мав. Буни з м'ячем. Бачимо, що дуже непогано працює ця п'ятірка черкащан із чотирма захисниками. Порушують правила на Агафонові. Агафонов з фолом не забиває. Кому фол? Фол? Конєву. Для Конєва це фол номер 3. Володимир Конєв, номер 24. Пробиватиме Агафонов штрафні китки. Для нього це буде шоста і сьома спроба. Поки що реалізовано 3 з 5. Забиває Андрій Агафонов. І другу спробу реалізовує. 9 очок у МВП березня. 95-93. Дніпру зараз важливо відповідати своїми набраними очками на вдалі атаки суперників. Знову Конєва проти Руслова заграють. І Руслов порушує правила. Четвертий командний фол для черкаських мав. Ну, явно вицілюють цей матчап для Конєва. Розуміючи, що Руслова один в один дуже складно. Ось зараз лише другого великого випускає Артем Сліпінчук. Щоб хоч якусь опозицію там зробити для Конєва. У Руслова три фоли. Горобченко. Тимофеєнко отримує м'яча на нижніх вусах проти Буна. Тимофеєнко забиває через Еріка Буна. Станіслав Тимофеєнко. 29 у капітана. Остання хвилина. Плюс 4 у Дніпра. Бун. Бун з одного зараз буде вирішувати. Ні, заграє. Заграє Агафонова. Агафонов штовхається із Тимофеєнком. Агафонов! Не забиває Агафонов, але додають черкащани цього м'яча. Тимофеєнко всіми силами намагався там фол у нападі намалювати Агафонову. Не вдалося.
97-95. Ну, один з результативніших матчів взагалі сезону. Ми з вами дивимося. 7 секунд на атаку. Горобченко втрачає м'яча. І тут тепер що будуть робити черкащани? Зрівнювати рахунок чи атакувати на перемогу? 15 секунд. Бун із м'ячем. Бун. Проти нього Тимофеєнко. Бун. Хитає Тимофеєнка. Бун заходить всередину. На Тищенка. Тищенко. Тищенко забиває 3 очки. Забиває Олександр Тищенко 3 очковий. 97 на 98, 1,9 секунди. Оце інтрига. Оце ковтає Дніпро, судячи з усього в себе вдома. Ну, подивимось, Тайм-аут бере Володимир Коваль. Ціла 9 секунди у Дніпра на тебе врятувати цей матч. Закурдаєв, Бондарчук, Конєв, Горобченко та Тимофеєнко. У Дніпра на майданчику. Бун, Далкорт, Марченко, Тищенко та Агафонов. За боковою лінією вводитимуть м'яча дніпряни. Ну що, дивимося, що вигадав в цьому тайм-ауті дніпряни. Ну, інтрига шикарна. В цьому поєдинку черкащани зараз одним матчем чому можуть повністю перевернути свій статус в цій серії. Дніпру їхати з 0-1 до Черкас буде ой, як непросто. Ой, як непросто. Ще повертають трошки часу. Дві цілих та три десятих. Чотири десятих повернули Дніпру. Ну що, 97-98. Горобченко. Звичайно, якби за лицевою, Горобченко накидував би на Конєва, як вже проходило двічі, здається, в цьому матчі. Ну а так дивимося. Хто отримає м'яча? Конєв. Конєв. Конєв на перемогу. Конєв! Не влучає Володимир Конєв! І черкаські мавпи забирають перший поєдинок в цій серії. Трилер, абсолютно фантастичний поєдинок. 98 на 97. Черкаси перемагають і їдуть додому в статусі лідера цієї серії. Дякую всім, хто дивився з нами цей поєдинок. Для вас цей матч коментував я, Максим Кошелев. Слава силам оборони, слава Україні. До зустрічі, всім пока. І в першу чергу хотілося почути ваші оплески для наших військових, які тут сьогодні разом з нами. І завдяки їм ми сьогодні бачили цей поєдинок, дуже емоційний. А тепер, будь ласка, перед тим, як ви підете в залу, ваші оплески баскетбольному клубу «Дніпро» і гравцям. Ця розмова ще не закінчена.